Гончаренко, Блок Петра Порошенка, Одеська область. Шановні друзі, 2 роки тому ми створили нові антикорупційні органи. За ці 2 роки держава витратила на них кілька мільярдів народних гривень. І ось сьогодні відбувається фактично перший звіт керівників цих нових правоохоронних органів антикорупційних. Як ми бачили їх 2 роки тому? Ми думали, що вийде антикорупційний прокурор, скаже, посаджений цей міністр, повернуті мільярди гривень в державний бюджет. Посаджений цей мер, повернуті мільярди гривень в державний бюджет. Посаджений цей депутат, повернуті мільярди гривень в державний бюджет. Але не так сталося, як гадалося. Пройшло 2 роки, і замість того, щоб ми тут аплодували вам стоя за те, що ви реально вже саджаєте корупціонерів, ми вирішуємо і слухаємо про той конфлікт, який відбувається між вами, про гризню, яка відбувається між вами. Ви кажете, нема конфлікту. А що ж таке конфлікт? Це коли ви будете бити один одного при зустрічі? Коли ми читаємо інтерв'ю пана Ситника, він каже, це саботаж з боку антикорупційного прокурора. Як це не конфлікт? А як це назвати? Так не можна. Ми вас поставили чистити країну, а ви не можете почистити власні акваріуми? Це нікуди не годиться. Ми всі від вас чекаємо результату. Вся ця ситуація демонструє нам, що не терміново нам потрібен аудит Національного антикорупційного бюро. Я нагадаю вам, що коли в нас були кандидатури аудиторів, дехто з наших колег казав, ні, той не підходить, той не підходить, той не такий, давайте, наприклад, Марту Борщ. Аж допоки Марта Борщ не виявилася адвокатом Аніщенка. Це такий нам мав бути аудитор НАБУ. І, друзі, ми маємо обрати аудитора НАБУ терміново, терміново. І це ми можемо зробити парламентом. Без цього ми ніколи не досягнемо результату. Ми будемо слухати про чвари, ми будемо слухати про прояснення стосунків. Нам не це потрібно, нам потрібні результати. Я хочу вам запропонувати, щоб ви наступний раз прийшли зі звітом в Верховну Раду і дали нам результат. Перше, що ви маєте зробити, це об'явити хоча б місячник по боротьбі з піаром у власних відомствах. Бо весь час ми від вас чуємо заяви, заяви, заяви. Треба це зупиняти. Мовчання – золото. Ви маєте розмовляти справами і, головне, вироками. Мільярдами повернути грошей, як це робить, наприклад, Генеральна прокуратура України. Повернула 50 мільярдів гривень? Молодці! Ви кажете, щось не так вона працює. Покажіть краще, поверніть 60 мільярдів. Ми будемо вам аплодувати стоячи. Але поки що ми бачимо гризню, поки що ми бачимо, що ви не розумієте, який величезну довіру дало вам суспільство, і як все це виглядає в очах міжнародного співтовариства і кожного громадянина України. Мені дуже шкода, я сподіваюся, що ви зробите відповідні висновки, і на наступний звіт ви прийдете з зовсім іншими результатами. Дякую.